1 жовтня 2016 року кожен громадянин України зможе отримати паспорт у вигляді ID-картки. Обов'язкової заміни документів не буде. Так само не передбачається і встановлення граничних термінів дії раніше виданих документів. Орієнтовний час, протягом якого міграційна служба зможе видати нові документи більшості громадян – 4 роки. Нові паспорти, на відміну від попередніх книжечок, видаватимуться на основі електронної бази даних Єдиного державного демографічного реєстру. Отже, кожній особі лише один раз доведеться пройти процедуру ідентифікації. Надалі інформація про неї буде міститися в реєстрі. На чіп паспорта громадянина України буде записуватись електронний цифровий підпис лише для осіб, які досягли 18-річного віку, який дозволить у майбутньому використовувати різноманітні електронні сервіси, в тому числі отримувати адміністративні послуги, не виходячи з дому. Також за бажанням громадянина на електронний носій може бути записана інша важлива інформація – відомості про групу крові, медичні протипоказання та інше.